Виконаємо звукобуквенний аналіз слова «перець». Вимовимо його для поділу на склади. Перець. В слові два склади. Два голосні, два склади. Перший склад – «п». Другий – «рець». Запишемо два склади. Визначимо наголос. Перець. З більшою силою голосу ми виділяємо перший склад. Наголос падає на голосний «е». В слові шість букв. Проаналізуємо звуки. «П» – приголосний, твердий. «Е» – голосний, наголошений. «Р» – приголосний, твердий. «Е» – голосний, ненаголошений. «Ц» – «ц» – приголосний, м'який. Буква «м'який знак» не позначає звука. Вона показує м'якість попереднього приголосного. В нашому слові 5 звуків. Ми виконали звукобуквений аналіз слова «перець».